люди повинні бачити, що відбувається в громаді і які заходи вживає влада для того, щоб допомагати людям. Це три проекти: «Молодіжна 9», «Остромирська 37А садочок» та «Школа». Ці три проекти попали під відбудову. От чесно, я гарантую, що якщо це не буде передача, це буде дуже гучний скандал. Зустріч з представниками структурних підрозділів Гостомельської селищної військової адміністрації у місцевому будинку культури зібрала разом посадовців і активних жителів громади. Мета заходу під назвою «Відкрита розмова про важливе» – організація взаємодії між населенням та місцевим керівництвом. Люди повинні бачити, що відбувається в громаді і які заходи вживає влада для того, щоб допомагати людям. Нам чітко президент вже визначив завдання, які повинні ми виконувати. Перше, це відбудова громади. По-друге, це всіляка допомога військовим, чим ми зараз і займаємося. Внаслідок війни в Гостомельській територіальній громаді зруйновано або пошкоджено понад 3800 об'єктів. Станом на квітень 2024 року зусиллями держави, міжнародних донорів Київської обласної військової адміністрації, Гостомельської селищної військової адміністрації та благодійників вдалося збудувати більше ніж 50% будівель. Триває відновлення і закладів освіти, говорить Сергій Смаль. Садочок «Веселка» – це самий великий заклад дошкільної освіти. Зараз там роботи ведуться дуже посиленими темпами. Я хочу подякувати начальнику обласної військової адміністрації Руслану Кравченку. Він особисто турбується цим питанням, він особисто виїжджає і контролює роботи на цьому об'єкті. І виконавці цих робіт пообіцяли, що в вересні місяці діти підуть у відновлений садочок. Крім того, в планах відбудувати садочок на 140 місць та побудувати гімназію на 240 місць планують на Остромирській 37А. Це три проекти: «Молодіжна 9», «Остромирська 37А садочок» та «Школа». Ці три проекти попали під відбудову програми, яку я сказала, з відновлення України. І вже сьогодні, на сьогодні є два проекти, і з часом розпочнуться, наскільки я розумію, так, тендер і роботи, саме ремонтні роботи. Начальник відділу регіонального розвитку Костянтин Бруй розповів про державну програму «Є-відновлення». Її мета – фінансово допомогти людям, чиє житло було пошкоджене війною. Наразі громадяни можуть отримати до 350 тисяч гривень для відновлення квартири та до 500 тисяч гривень на ремонт приватного будинку. Заявку на послугу можна оформити через Дію або звернутися до місцевого ЦНАПу. Часу дається нам на розгляд місяць. Після цього, протягом місяця ми розглядаємо заявку, вносимо в реєстр. Людині приходить повідомлення, що комісія розглянула і на яку суму. Якщо вона не згодна, протягом 5 діб вона пише відмову. Якщо ні, то протягом 5 днів ми розпорядженням затверджуємо і тоді вона чекає кошти. ЦНАП у Гостомельській громаді надає громадянам більше ніж 300 послуг. Центр має 5 секторів та 2 віддалені робочі місця у Озерах та Горинці. У нас функціонує сектор адміністраторів. Це дівчата, які вас зустрічають, коли ви приходите в військову адміністрацію. Там ви можете отримати любу інформацію щодо діяльності адміністрації. Вони вас коригують в той чи інший відділ. Якщо у вас є якісь питання, які ви не можете визначитись, куди вам піти з тої чи іншої проблемою. Лікарка Олена Юзвак розповіла про медичні послуги для населення. А ще звернула увагу на ситуацію з історичною амбулаторією, розташованою по вулиці Святопокровська, 73Д. Вона знаходиться у Гостомелі, але належить Ірпінській міській раді. Ми готуємо позов в суд. Ми отримаємо зараз на етап стадії отримання експертних висновків з різних комітетів про передачі історичної гостомельської амбулаторії, яка належить Ірпінській міській раді. І от чесно, я гарантую, що якщо це не буде передача, це буде дуже гучний скандал. Я думаю, чи він комусь потрібен, чи не потрібен, але це буде така гучна судова справа. І чи вона потрібна нашим друзям і нашим сусідам, не знаю. На заході присутні мали змогу ознайомитися з роботою відділу культури, молоді та спорту. Управління житлово-комунального господарства, комунального господарства «Гостомельводотеплопостачання» та дізнатись про соціальні послуги. Запитання від людей не розглядали. Місцеві жителі мали змогу особисто звернутися до заступників або керівників підрозділів та комунальних підприємств Гостомельської військової адміністрації. Марія Марчук, Олександр Кравчук з Гостомеля. Спеціально для «Медіапогляд». We'll be right back.